Друзі, всім привіт! У нас сьогодні Гусів, Луческу, Петраков, Маліновський. Ексклюзиви і бонус від наших партнерів Parimatch – 2,5 тисячі на перший депозит у закріпленому коментарі. Мене звати Назарій Шміль, і ми починаємо. Щоб оце на зборах Мірча Луческу сидів чи стояв один, такого просто не може бути. Зимовий тренувальний табір – фізичний фундамент на весь рік. Відтак, повний творчий контакт, аби не випустити нічого. З поновленням УПЛ гравці мають бігати швидше за вітер. Олександр Петраков своє робоче відрядження в Туреччину проводить теж максимально насичено. Іноді складається враження, що він перебуває одночасно у двох місцях. Зараз важливий контакт із динамівцями. Їхня зустріч була неминучою. Луческу спустився з трибун, Петраков перебував біля поля. Короткий, але важливий діалог, суть якого головний тренер збірної розкрив у коментарі Олексію Корицькому. Олександр Васильович, ви так тепло поспілкувалися з Мірчою Луческу після одного з контрольних поєдинків. Навіть на мить здалося, що ви лише познайомилися з ним. Ні, я з ним знайом. Я ще в 2015 році. Я до нього, пам'ятаю, підійшов перед чемпіонатом світу Нової Зеландії U20. Попросив, щоб була ігрова практика у Сарнавського Богдана. Пам'ятаю до сих пір. Він говорить, добре. Я говорю, можете чим-то допомогти? І він поставив Сарнавська, пам'ятаю, кубкову гру через два дні. Пішов. Більше я з ним не спілкувався. Це зараз, ще раз. Зараз на зборах Туреччини вже встигли відвідати тренування румунського тренера? Ні, ще не був. Ми домовилися з ним. Він буде грати через день ігри, я буду приїжджати на тренування. Зараз гранди нашого футболу так не бояться підпускати до основного складу молодих футболістів? На когось звертаєте увагу? Ні, я дивлюсь на хлопців. Ви маєте на гру Шотландію? Ні, маю на увазі, зараз підпускають Динамо, Шахтар, молодих хлопців зараз грають. Ні, ну це збори. Це дивимося, це перспектива. У мене є обойма, 36 чоловік, які зробили візи. Я за ними дивлюся. Ну і, звісно, дивлюсь за молодими хлопцями. Та я всіх знаю, всіх молодих хлопців, я всіх їх знаю. Ви їздите в Туреччині по багатьох командах, які готуються до другої частини чемпіонату. Що вас вразило найбільше в плані підготовки наших клубів? Такого, щоб хтось щось вразив, такого немає. Я просто їжджу всі клуби, це мої колеги, тренери. Я дивлюся за всіми хлопцями, я спілкуюсь. Вони роблять футбол, клубний футбол нашої держави. Ці тренери я приїжджаю, всім желаю удачі, розмовляю з кожним тренером, кожної команди прем'єр-ліги, навіть першої ліги. На якій позиції у збірній Петраков бачить Гармаша, що думає про перші матчі Миколенка у Евертоні, стежте за нашими друзями Футбол Хаб і ви дізнаєтеся відповіді на ці питання. Мірча Луческу дивиться за командою з верхньої точки. Для зборів «Динамо» вже звичне явище. Завдання – підготувати команду і піднятися на перше місце в УПЛ. Поки Луческу спостерігає згори, біля поля командою керують помічники Еміль Карас та Олег Гусів. Кияни розпочали заключний третій збір поєдинком із сербською Інджією. Наш Олексій Корицький був на поєдинку із сербами та ексклюзивно поспілкувався із помічником Мірчі Луческу. Наскільки часто Мірча Луческу нагадує своїм підопічним те, що все-таки команда фінішувала після першого кола на другому місці, так от віддали це перше місце в останньому турі, десь його всередині це тримає, чіпляє? І весь тренерський штаб? Ну, звісно, після того, як ми стали чемпіонами, для второе місце для нас, скажімо так, не то место, на которое мы надеялись, но еще борьба впереди, поэтому настраиваемся. Вот, и ребята работают с энергией и хотят зарядиться энергией, подготовиться, чтобы все-таки во втором круге, скажем так, весной исправить ситуацию. И насколько складно хлопцам налаштуватися після перельоту до гри? Ну, это не первый раз, на второй сбор тоже так же. Команда приехала, сразу играла с Лудогорцем, победили, сейчас победили. Я думаю, лучше, конечно, для них играть, чем тренироваться. Поэтому
Они с удовольствием выполнили то, что от них требовали, и заслуженно победили. В своей игровой карьере загадываете такое, что сразу прилетаете и в матч? Не, в наше время, когда я играл, такого не было. Ну, все когда-то бывает первый раз. Мы так понимаем, что первые два сбора были акцентовані больше на физические силы, якости футболистов. Теперь больше акцент робиться на тактику. Да нет, мы тактически с первого дня работали. Первые дни были, да, физические, а потом с мячом через игры, даже в Испании было меньше игр, но все равно направленность была тактическая, техническая. И сейчас точно так же. Просто увеличится игровое время, проведенное на поле. Уже не по тайму будут ребята играть, а как сегодня, по 60 минут, весь матч. Теперь будет больше награваться, я так понимаю, основной склад, правильно? Ну, пока нет, пока все равно, вот видите, сочетания разные используют, ближе уже к началу чемпионата. Поки Луческу дивився з трибун, Динамо продовжило свою переможну серію. Перемога 4-0 над сербами, вже четверта поспіль перемога Динамо у контрольних поєдинках. Вже завтра кияни зіграють другий матч на турецьких зборах. Суперник – казахстанський Кайрат. Загалом у киян заплановано 5 товарняків, а далі повернення додому та поновлення УПЛ. Юнацька команда «Динамо» теж повернулася до Туреччини і там продовжить свою підготовку до наступного раунду Ліги УЄФА. Жеребкування подарувало суперника. Лісабонський «Спортинг». Опонент вкрай непростий. «Спортинг» виграв групу із Борусією Дортмунд, Аяксом та Бешикташем. Три перемоги, дві нічиї та одна поразка забезпечили перше місце та прямий вихід до 1/8 фіналу. Академія «Спортинга» регулярно постачає таланти до основної команди. І справа навіть не у легендарних Кріштіану чи Фігу. Одним із лідерів основної команди «Левів» є вихованець Жоау Палінья. А ще минулого літа «Спортинг» продав свого юного суперталанта Нуну Мендеша у ПСЖ за 40 мільйонів євро. Ці гравці зробили значний внесок уперше за 19 років чемпіонство «Левів». Нині фішка юнацького «Спортинга» – характер. Групу вони виграли насамперед вольовим камбеком у двох останніх матчах. У парі з «Динамо» нема фаворита, але є маленька приємність. Матч 1/8 відбудеться у Києві на початку березня. Переможець пари 1/4 вийде на переможця пари «Медюлан-Бенфіка». Навіть суперники не розуміють, як Руслан Малиновський може забивати настільки шедеврально. Українець колотив м'яч метрів з 30, вийшовши на заміну у матчі проти Ювентуса. Але Аталанта не змогла втримати рахунок, і матч завершився в нічию 1-1. Я припускав, що він не зможе забити звідти. Я навіть Малиновського після матчу запитав, як ти з 30 метрів влучив і забив. Не думав, що в тій ситуації можливий гол. Де Ліг, напевно, здивований не тільки забитим м'ячем, а й загалом грою Руслана. Нідерландському захиснику було ну прям важко проти українця, коли той вийшов на заміну. Де Ліг і привіз той штрафний, з якого забив Малиновський. Збив, до речі, самого Руслана. Другий тайм ми провели непогано. Парадокс. Коли потрібно було забивати, ми робили неточний пас. Після такої контратаки Малиновський заробив штрафний і забив шедевральний м'яч. Малиновський міг би відзначитися ще й асистом. Він класно накрутив квадрат до штрафному, зробив подачу, але Гатебур з кількох метрів влучив поперечку. Руслан – найкращий гравець Аталанти за даними наших друзів компанії «Інстат». Він вийшов на 60-й хвилині і дав Аталанті потужний імпульс. Українця 94% точних передач. Точніше, не віддавав ніхто. Стільки ж відсотків у центрального захисника Деміраля. 73% виграних єдиноборств також перший в команді показник. 4 спроби дриблінгу, більше тільки у Бога – 9. Стільки ж 4 у Муріеля, якого Малиновський замінив. Але за відсотком дриблінгу Руслан найкращий серед трьох – 75%. Взагалі Малиновський 1-1 обігрував і Рабьо, і Дешільо, того ж Де Ліхта. Дісталося багатьом. Ювентус – один із улюблених суперників Руслана. За 6 матчів проти туринців Малиновський забив 4 м'ячі. Всі гармати за меж штрафного або майже за меж. Портал «Скоукафутбол» підрахував. Руслан найчастіше в цьому сезоні забиває за меж штрафного в серії А. 5-6 м'ячів він забив таким чином. Після цього матчу Малиновський обмінявся футболками із Пауло Дібалою і буде готуватися до Ліги Європи. Вже 17 лютого бергамаски зіграють із Олімпіакосом. Ну а ми бажаємо бачити Малиновського у стартовому складі. Напишіть ви, можливо, роль Джокера краще підходить українцю? Друзі, а якщо вам сподобався ось такий формат про футбольних новин, то не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Побачимось!
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.